Всіх вітаю! Мене звати Павло Рубежний і ви на каналі інженерно-технічного центру групи компанії Varius. Продовжуємо розбирати інструменти для обробки різьб. У попередньому відео ми обговорювали різьбовий інструмент необертової групи. Сьогодні коротко розповім про різьбовий інструмент, що обертається. Перший спосіб – це створення профілю різьби обертовим інструментом за допомогою різьбофрези з трьохосівою інтерполяцією для зовнішньої та внутрішньої різьби. Другий спосіб – нарізання мічиком. Порівняно з різьбовим мічиком, різьбонарізний інструмент не має поздовжнього кроку. Ріжучі кромки різьбонарізного інструменту розташовані один за одним. Крок різьби здійснюється завдяки комбінованому процесу руху інструменту та верстату. Існує декілька методів входу різьбофрези. Перший – це коли інструмент виконує простий, прямий або радіальний підхід. Врізається в заготівку, а далі починає спіральний рух та виконує потім такий самий радіальний вихід. Це не є правильно. Такий метод впливає на якість різьби та стійкість інструменту. Другий метод є правильним і дозволяє максимально ефективно виконати операцію. Зверніть увагу на слайді. Рух інструменту повинен відбуватись згідно номерів. Вхід та вихід інструменту повинен здійснюватись по дузі. В порівнянні з методом нарізання мічиком, різьбофрезерний інструмент має ряд переваг. Декілька з них – точність регулювання діаметра різьби. Різьбофрезерування біля дна глухого отвору. Відмінна контрольована обробка поверхні різьби. Один інструмент підходить для фрезерування різьб різних діаметрів. Легка та ефективна обробка для фрезерування різьби на фрезерних обробних центрах з ЧПУ. Один інструмент для зовнішньої та внутрішньої правої та лівої різьби. Різьбофрезерний інструмент може бути монолітним, повністю виготовлений з твердого сплаву та збірний зі змінними пластинами або зі змінною головкою. Монолітні інструменти з діаметром від 2,2 мм до 20 мм. Монолітний інструмент має шліфовану спіральну ріжучу кромку. Конструкція інструменту сприяє зменшенню радіальних сил різання, а також мініатюрні різьби. Мінімальний діаметр інструменту – 0,72 мм, а мінімальний розмір різьби – це М1 з кроком 0,25. Діапазон кроку різьби – 0,25 до 2,5. Коротка довжина різання та зменшення сил різання. Підходить для твердих матеріалів, високотемпературних сплавів, сплав та покриття IC908. Деякі монолітні різьбофрези мають отвір для подання зору, який сприяє вимиттю стружки, особливо в глухих отворах. Окрім монолітних різьбофрезерних інструментів для виконання різьб, Іскар пропонує вже знайому нам лінійку MultiMeister. MultiMeister – це можливість не тільки заощадити час на переналагодження або зміну інструменту, але й застосування різних оправок – сталевих з подовжувачами чи твердосплавних, підбираючи той виліт глибини, який потрібен. А для високої продуктивності Іскар пропонує широкі гребінчасті пластини різних розмірів у сплаві IC908 для обробки внутрішньої та зовнішньої різьби. Отже, основні переваги нарізання різьби обертовим інструментом. На один інструмент можна встановити різні різьбові пластини з різним профілем. Єдине рішення для виконання зовнішньої та внутрішньої правої та лівої різьби. Точність регулювання діаметру різьби. Всі інструменти мають внутрішнє підведення зору. Твердосплавний хвостовик доступний за запитом для довгого виліту. Мінімальний діаметр цього інструменту – 9,5 мм. Слайд демонструє всю багатогранність обертового інструменту для нарізання різьб, що дозволить знайти рішення саме для вашої задачі. На цьому у мене все. До нових зустрічей. До побачення.